Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». І сьогодні у нас в студії перший заступник голови Чернівецької облдержадміністрації Богдан Ковалюк. А також ми запрошували Чернівецького міського голову Олексія Каспрука, та, на жаль, він до нас не прийшов. Також мушу представити свою колегу, співведучу та авторку програми Антоніну Бабюк. Вітаю, дорогі чернівчани! Наша передача про місто, тому сьогодні ми поговоримо про те, які превентивні методи були прийняті у нашому місті, в області, в зв'язку з такою ситуацією складною по захворюваності коронавірусу. Доброго дня, Богдан Іванович. Доброго. Перше запитання буде до вас. Я б його, звичайно, задала Олексію Павловичу, але, на жаль, маємо, що маємо. В такий складний час Олексій Каспрук не призначив начальника управління з надання медичних послуг. Ну, хотіла запитати його, чому так сталося, тому що, на моє тверде переконання, в цей час ця людина, ця посада є дуже важливою. Як ви думаєте, чому саме так сталося? Ну, не знаю, чому Олексій Павлович не призначає керівника відповідного управління, але дійсно в час, коли необхідно зараз швидко реагувати, швидко визначатися, який наступний крок здійснювати для того, щоб запобігти наперед можливим негативним якимось застереженням або проблемам здоров'я і з життям мешканців, ця посада, ця людина мала би бути зайнята, там мав би працювати відповідний фахівець, який ж відповідає всім вимогам, і бути так би членом команди і на обласному рівні свою думку висловлювати з того, які ж все-таки є проблеми в місті, для того, щоб не витягувати цей процес виключно адміністративними методами, а щоб медики були дійсно представлені у цьому процесі обереження мешканців міста Чернівці від поширення коронавірусу. Скажіть, будь ласка, разом з тим говорять, що у Олексія Павловича є якісь особисті розрахунки, і у зв'язку з цим він не представляє переможця конкурсу до цієї посади. Чи може за цим критися щось особисте? Я не знаю, які можуть бути мотиви, але які б вони не були, насправді у нас перед стартової позиції для поширення значного поширення коронавірусу, тому будь-які мотиви, будь-які думки, які спонукали до таких дій, мали би бути відійти в сторону. І перше, що мав би зараз на що звернути увагу міський голова, це на збереження здоров'я і життя мешканців міста. І тому всі заходи, в тому числі наявність в команді професійного медика, повинні бути застосовані. Тому які б мотиви не спонукали до відсторонення цього рішення, чи відкладання його, чи неприйняття, вони повинні бути відкладені в сторону. І на порядок денний, на перше місце, мали бути стояти не особисті якісь бачення, а життя і здоров'я мешканців міста. Ну, хотілося багато задати питань Олексію Каспруку саме по тих методах, які були прийняті в місті, і по тих заходах, щоб він детальніше і конкретніше про це розповів. Але як його немає, тоді будемо задавати вам питання, по які методи і заходи були здійснені по області. Тобто, дуже важливо, щоб наші мешканці розуміли простими словами, не термінами медичними, розповісти їм, як на сьогоднішній день вони мають діяти. Тобто, наскільки я розумію, у області є підтверджені 4 випадки захворювання на коронавірус. Це чи ізольовані ці мешканці, чи ізольовані ті контактні особи, які контактували з тими, в кого підтверджене захворювання? Обласна адміністрація, і є така створена спеціальна комісія, яка покликана боротися з випадками пандемії чи поширенням, швидким поширенням вірусних захворювань. В перший же день, ви пам'ятаєте, 2 тижні назад, коли в Італії був різкий стрибок захворюваності з 10 чоловік до 100, зразу ж в понеділок було на 9-ту годину скликана ця комісія, і ми зразу ж почали вживати попереджувальних превентивних заходів. І, напевно, що якщо б цих заходів не було вжито, сьогодні мова йшла б не про 4 осіб, а про декілька сотень осіб. Тому всі ж заходи, які були вживалися на рівні області,
це і най, напевно, більш інформаційно нашумівши обмеження руху приміського громадського транспорту, це і закриття ринків, і закриття супермаркетів, і закриття інших торгових об'єктів. З завтрашнього дня рішенням обласної комісії закриті заклади громадського харчування. Всі ці заходи зіграли таку позитивну динаміку, що ми маємо виключно 4 особи на сьогоднішній день виявлених, незважаючи на те, що по області десятки людей зверталися з скаргами і підозрою на коронавірус. Тому на сьогоднішній день ми додатково вже не рекомендаційним, а зобов'язальним характером зобов'язуємо місто перевозити в одному тролейбусі не більше 20 чоловік і в одній маршрутці не більше 10 людей. Чи буде вигідно це маршрутчикам, чи не буде, це інше питання. Питання в житті, збереження життя і здоров'я мешканців міста. І крім того, з завтрашнього дня буде обмежено продаж, можливо, і на всіх продуктових ринках. Тому наше завдання зараз донести думку до мешканців міста і мешканців області, що питання стоїть не в тому, хто і як постраждав від обмежувальних заходів, а питання стоїть в тому, що 95% населення області має перебути карантин вдома і не спілкуватися з іншими мешканцями області. Тільки таким шляхом ми можемо запобігти надзвичайно жахливій ситуації, коли яка склалася в Європі. Хочу нагадати, на сьогодні це десятки тисяч хворих, лише серед тих, кому провели аналізи, і це вже тисячі людей, які померли. Тому нам не потрібно проходити той негативний досвід, який пройшли країни Європи. Ми маємо вже врахувати їхні рішення, які не були вчасно прийняті, і грати на випередження. Тому всі мають зрозуміти, що жодною гривнею, жодним фінансовим показником не можна виміряти життя і здоров'я людей. Ну, погоджуюся з вами у всьому, тому що ще на самому початку моє особисте суб'єктивне бачення було жорсткі міри. Це мав бути жорсткий карантин, і говорила ще тоді на засіданні виконавчого комітету, що має бути все закрито, окрім продуктових маленьких магазинчиків, аптек і заправок. Ну, звичайно, що хотіли задати питання Олексію Павловичу, знову ж наголошую, дуже шкода, що він не прийшов на нашу передачу, тому будемо спілкуватися без нього. Тому що на початку, коли говорилося про закриття ринків, Олексій Павлович, ну, десь спробував закидати, що закривати, не закривати, але зрозумівши, що треба приймати рішення непопулярні, він на засіданні тому штабу зразу сказав, ні-ні-ні, ми самі самостійно рішення не приймаємо. Ну, обласна рада прийняла, обласна адміністрація прийняла, от хай так і буде. Ну, треба брати на себе відповідальність, в тому числі політичну, і приймати жорсткі рішення. І це правильно. В мене запитання таке буде, хто буде контролювати виконання цих прийнятих рішень, щоб не працювали ті ж супермаркети, великі торгові центри, щоб не працювали ресторани і таке інше. Хто мав би контролювати виконання цього рішення? Я перед тим, як відповісти, ще хочу зробити маленьку ремарку. Знаєте, коли починалася ця пандемія і коли воно відбувається в Китаї чи в Італії, це здається, що це дуже-дуже далеко і це нас не стосується, і це можна скористатися, і цим користалося, щоб сподобатися виборцям. Що от там вводять жорсткі заходи, а ми виступаємо проти, ми хочемо сподобатися. Там ще щось вводять, а ми виступаємо проти, ми хочемо сподобатися. Тепер, коли всі зрозуміли, що це надзвичайно серйозні питання, всі намагаються якось попіаритися. Так я хотів би закликати, щоб всі зрозуміли, що це знову ж таки, це не час піаритися. Це час подбати про життя і здоров'я мешканців міста і області. Це час, коли приймати потрібно швидкі і зрозумілі, і обґрунтовані рішення. Для цього потрібно залучатися аргументованою професійною думкою. Для цього потрібно вивчати статистичні матеріали, вивчати нормативну базу, вивчати досвід інших країн. Тобто, якщо люди, які наділені владними повноваженнями, не роблять цього, а вивчають час на піар, то ми отримуємо піар-результат, а не ефект. Скажіть, будь ласка, Каспрук грається в політику. От, власне, коли облдержадміністрація заговорила про те, що відмінити
маршрути, які, власне, возять в райони людей, він сказав, що буде звертатися безпосередньо і до вас, того, що ну це неправильно, людей не можна тако залишати. Сьогодні ж він сказав про те, що на комісії було прийнято рішення про те, що обмежити допуск людей в громадський транспорт. Політика, ну, чиста політика. Розумієте, питання, знову ж таки, що люди не усвідомлюють, окремі люди не усвідомлюють, і наскільки важливо зараз не займатися піаром, не вести блоги, як у фільмах про кінець світу, а реально займатися проблемами, вирішувати їх. Наприклад, по громадському транспорту. Ми вже розробили механізм і будемо залучати транспорт для того, щоб довозити медиків в обласні комунальні медичні установи. Сьогодні мали зустріч з роботодавцями. Ми їм пояснили, що було зручно, коли громадський транспорт привозив працівників, вони працювали. Але ви маєте увійти у становище і зрозуміти, що якщо у вас є колектив 200, 300, 500 людей, так, і ви їх втратите сьогодні через пандемію, то ви завтра вже не відновите виробництво. Тому у ваших цілях на цей період залучити приватного перевізника і возити лише здорових своїх працівників. І вони розуміють це. Всі роботодавці погодилися, що дійсно це той вклад, який може зробити бізнесмен, великий бізнес, де багато людей у даній ситуації для того, щоб запобігти поширенню хвороби. Все-таки повернемося до того, хто буде контролювати виконання от тих вимог, які влада поставила перед бізнесом про закладах харчування, по ресторанам, по торговим центрам. Хто мав би контролювати виконання того розпорядження? Ви знаєте, це дуже гарне питання. Ми, напевно, хтось очікував, що у нас якісь несвідомі люди, що у нас якісь дикі бізнесмени, що вони не розуміють, що таке життя і здоров'я людей. Насправді все надзвичайно банально. Нормальний діалог з бізнесом, нормальний діалог з мешканцями дозволив нам уникнути всіх багатьох гострих кутів, яким можна було досягти. Тобто, коли ви пояснюєте мешканцям, що недотримання санітарних норм, коли у вас в магазині будуть скупчуватися люди, ви ж закладаєте небезпеку не для когось, а для себе, для ваших працівників. Погоджуюся, але Богдан Іванович, спочатку, коли закрили торгові центри і ринки, деякі торгові центри дозволяли собі працювати, аргументуючи це тим, що у них товари першої необхідності. Тому свідомість у мешканців є. Дай Бог, щоб така свідомість була у представників великого бізнесу. Це саме стосується і деяких закладів харчування, які кидали у мережі Facebook об'яву. Ми працюємо в звичному режимі. Приходьте до нас, у нас всі заходи дотримані, працівники в масках, дезінфектори і таке інше, але ми працюємо в звичному режимі. Тобто, все-таки не всі спочатку зрозуміли, що такі жорсткі методи будуть задіяні. Тому чи буде контролювати хтось це, чи це буде суто під відповідальність самих власників закладів? Ні, цей процес і контролюється. Він контролюється відповідними напрямками. Десь поліцією, Держпродспоживслужбою, десь працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. І він контролюється. І є відповідальність, як адміністративна, так і кримінальна, в разі, якщо не виконували заходи, вони призвели до тяжких наслідків. Тому питання в тому, що можна застосовувати ці заходи. І, напевно, коли на обласному рівні комісія приймає рішення, а десь вони ставляться під сумнів, що їх треба відкликати, бо вони неправильні іншими структурними там органами місцевого самоврядування, то і, напевно, це десь виникало відчуття у підприємців, що все минеться, це просто якісь заходи на 1-2 дні, а далі все наладиться. Тепер, коли всі бачать, що це нічого не минеться, що нічого просто так не пройде, поки ми не витримаємо карантинний період, то непорозуміння в 99% немає. Тобто всі підприємці чітко розуміють, що робиться владою, для чого це робиться. І я сподіваюся, що у нас не буде такого ситуації, коли через день, два-три напруга спаде, все, давайте трошки я повернуся до бізнесу. Тобто всі зрозуміють, ну це не та хвороба, не той вірус, який там через день, два-три, все, можна знімати карантинні обмеження. Все це розумію, але хотіла би ще сказати, наголосити на тому, що на черговому засіданні штабу з надзвичайних ситуацій, де були присутні
підприємці, коли обговорилася ситуація закриття Калинівського ринку. Я вважаю, що це правильно, що закрили і торгові центри, і ринки. І ще раз наголошую, це треба було зробити на самому початку, різко і зразу же. Але я підняла таке питання, внесла пропозицію, щоб записали в протокол, про те, що треба якнайшвидше зробити такі податкові канікули. Тобто, про що йдеться? Ну, все-таки бізнес у Чернівцях, він наповнює бюджет міста, і в такій важкій ситуації для всіх, ну, напевно, десь влада має йти на зустріч і тим же підприємцям. Що малося на увазі, коли я говорила, я просила записати це в протокол, але попрацювати над цим питанням, щоб зрозуміти. Звичайно, що внесок в пенсійний фонд – це не повноваження місцевої влади, але єдиний податок, оренда земельних, на земельні ділянки, оренда на приміщення комунальної власності – це все ми можемо розглянути. Тепер запитання до вас, як до депутата уже міської ради. Наскільки знаю, завтра має відбутися сесія міської ради. Чи будете ви обговорювати це питання? Я особисто хочу просити всіх депутатів подумати над тим, що все-таки проголосувати і піти на зустріч тим людям, які, ну, реально тримали десь свого часу на плаву бюджет міста, а зараз для них також це дуже важка ситуація. Чи будете ви голосувати за такі податкові канікули для малого бізнесу? І дозвольте доповнення, якщо Олексій Павлович сьогодні сказав про те, що да, податкові канікули, це треба йти в податкову, писати там звернення, що прошу мені надати податкові канікули. Чи може влада прийняти таке рішення, аби підприємці не були в місцях масового скупчення, не штурмували податкову, аби писати ці заяви, щоб, ну, наприклад, підприємцям ринків надати ось таку от пільгу? Є дві складові. Є складова – це повноваження центральних органів влади, є повноваження місцевих органів влади. Все, що стосується підприємців, які працюють на Калинівському ринку, це, напевно, що частково якісь всі можливі якісь допомогу, пільги і так далі на період карантину, а можливо і до кінця весни, це обов'язково потрібно ініціювати. Інша частина, що сьогодні вже бачили на рівні Верховної Ради, є ініціатива до липня місяця заборонити будь-які перевірки, до 31 травня зробити пільгу на сплату єдиного соціального внеску, на сплати податку з доходів фізичних осіб і єдиного податку, до 31 травня зробити пільги на сплату земельного податку, якщо використовується для ведення бізнесу. Тобто очікуємо, що на рівні Києва також підуть на зустріч. Це не якісь правила, які запровадить лише Україна. Цим шляхом пішли Сполучені Штати, цим шляхом пішли у Китай. Тому це нормальний крок, європейський, цивілізований, коли держава робить крок на зустріч тим, хто створює робочі місця. Тому це, як і в кожному випадку, це спільна проблема, і яка потребує спільного вирішення. Все, що буде складатися, і все, що повноважені міської ради, потрібно приймати ці рішення і допомогти підприємцям пережити ці нелегкі часи. Також сподіваюся, що і на рівні Києва дуже швидко буде відреаговано всі питання, і також буде надано пільги і допомогу у вигляді якихось преференцій підприємцям хоча б до кінця весни, щоб вони пережили цей період. Ще одне таке питання, також хотіла його адресувати Олексію Каспруку, але, на жаль, він не прийшов до нас на передачу, і тому запитання буде до вас частково, якщо ви маєте таку інформацію. Пам'ятаю, що тоді, коли з Держрезерву нам пропонували тушкованку, то я чітко пам'ятаю, що там було вказано також медичне обладнання. І пам'ятаю, що там були такі необхідні на зараз для нас і маски, і таке інше. Якщо маєте інформацію, можливо, поділилися з нами, з глядачами, чи, можливо, це питання треба задавати Олексію Павловичу, журналістам. Як ви можете пояснити цю ситуацію? Так, дійсно, зараз ми вже бачимо, що тоді, взявши цю тушонку, другим кроком чернівцям пропонували взяти частину медичного обладнання. В Держрезерві зберігається лише медичне обладнання, яке використовується якраз в тих ситуаціях, як сьогодні. Тобто, коли є поширення, швидке поширення гострих респіраторних захворювань, вірусів, що це за обладнання? Це засоби індивідуального захисту, маски,
Це спеціальні інфузійні насоси, і саме основне – це якраз апарати ШВЛ, штучні вентиляції легень. Тоді наступним кроком, після того, як чернівці взяли би тих 200 тисяч банок тушонки, нам пропонували 70 апаратів ШВЛ, близько 70 тисяч масок захисних, я не пам'ятаю, вже декілька тисяч, тисячі, півтори-дві спеціальних інфузійних насосів і інше обладнання якраз такого інфекційного характеру для інфекційних відділень. Тому, якщо б 2000 позаминулому році тоді взяли б ці апарати, це обладнання і так далі, і воно б вже стояло, все використовувалося, десь як резервне, десь як основне, то сьогодні в Чернівцях не стояло б гострої питання в Чернівецькій області про 70 апаратів ШВЛ, які ми в екстреному режимі закуповуємо. Ви знаєте, Богдан Іванович, ну, ледве вистачає сили стриматися після цього, тому що читаючи дописи, розуміючи, яка складна ситуація у нас і зараз в країні, що навіть маючи кошти, неможливо закупити це обладнання, політичні амбіції і така політична заангажованість Олексія Каспрука, навіть тут зараз є великий мінус, що ми не маємо зараз того обладнання. Тому що на той момент він зробив все для того, щоб не дати взяти ту тушкованку, і виявляється, що і це медичне обладнання. От зараз я пам'ятаю, що воно там було прописано, що ми мали слідуючим це брати, це медичне обладнання, але я не знала той перелік, який ви зараз озвучили. Тому я сама ще особисто буду задавати йому не один раз це питання за це медичне обладнання. На жаль, дуже на жаль, що він сьогодні до нас не прийшов, і ми не можемо йому особисто такі питання задати. Разом з тим, мене досить цікавить, знаєте, от минулого тижня був ефір на одному з каналів, куди в пряму трансляцію виходив і Олексій Каспрук, і хотілося би його, власне, запитати. Йому пропонували на той момент, що ось у нас в студії сидить і заступник міністра, і головний санепідемлікар. Чи є у вас якісь прохання, які ви можете попросити в прямому ефірі, на що він сказав, що ми звертаємось, ми обговорюємо на комісіях наших міських, обласних, на сьогоднішній день ніби вистачає. Немає тестових систем, обіцяють, що вони будуть. У нас всього вистачає. Чи дійсно всього вистачає, чи просто мер хотів показати з себе такого, ну, не знаю, героя, не можу так казати, але, ну, от мені дуже прикро, і від багатьох знайомих чую за цей ефір, і люди просто обурені такими словами. Ну, ще, якщо, вибачаєте, Богдан Іванович, якщо взяти до уваги, що тоді не один мер Чернівців виходив у прямий ефір, інші мери просили, вимагали від центральної влади забезпечити нас тим, нас немає, тобто не соромилися для своєї громади, для своїх мешканців попросити і навіть вимагати в центральної влади, надайте нам. Тільки мене також запитують, тільки у нас, що у нас так все радужно, тобто в нас все є і апарати, і тести, і маски, і дезінфікуючі засоби, тобто в нас нема що попросити, да? Ну, насправді в області велика кількість проблем, а ще більше їх в місті в медицині. Тому я не розумію, звідки Олексій Павлович на той момент взяв, що немає тест-систем і чому це єдине питання. У нас є проблеми частково з апаратом штучної вентиляції легень, тому що всі, які зараз є, вони використовуються в звичайно нормальному режимі. Тому якщо буде необхідно, то нам окремі моменти потрібно використовувати всі будуть, і резервні, і наявні. Тому зайві апарати, коли люди в критичному стані, ніколи не заважають. Тобто, щоб всі зрозуміли, що це такий апарат, коли він має стояти один працюючий, один резервний. В цьому було б набагато більше користь, ніж сказати, що немає проблем. Але і не про це. Область почала готуватися до такої ситуації ще в січні місяці. Область виділила з резервного бюджету додатково в кошти на придбання позачергово всяких засобів індивідуального захисту. Тому на рівні інших областей Чернівецька область в цілому, не місто Чернівці, виглядає доволі непогано. Тому що закуповували ще тоді, хто ніхто не звертав увагу на так звані протичумні костюми, на засоби індивідуального захисту. І зараз всі обласні клінічні лікарні, і дитяча, і обласна, вони засобами захисту і апаратами, вони забезпечені на доволі пристойному рівні. Питання в плані Б, коли потрібно додаткові ліжка розгортати, можуть виникати тоді вже якісь проблеми, бо індивідуальні засоби захисту розраховані на 3-4 години використання.
Інше питання, як підготовлено місто, це вже велике питання. Тому насправді ще раз хочу наголосити. Зараз такий час, коли зайвий піар, він заважає, він не допомагає. Тому всі повинні не піаритися на такі питання, як поширення або можливе пандемія коронавірусу. Всі повинні докласти максимум зусиль і щоб спільним кроками, спільними діями зробити мінімум якихось ризиків для нашого населення. Заберегти життя і здоров'я людей – ось основне завдання. Зайвий піар, він не дозволяє людям раціонально мислити. Тому, звичайно, кожен людина, кожен чиновник, кожен представник органу місцевого самоврядування робить свої висновки, свої бачення, як він діє в цій ситуації. Я сподіваюся, що дуже короткий час люди зрозуміють важливість нормальної співпраці, нормальної роботи на користь громади області, громади міста і включаться максимально в роботу і будуть уникати зайвого, непотрібного, а інколи навіть шкідливого піару. У мене ще буде таке запитання. Не знаєте ситуацію, не виїжджали перевіряти першу лікарню, яка буде перепрофільована саме на приймання хворих на коронавірус. Я би пропонувала тоді сьогодні на засіданні Олексій Павлович сказав, що все там добре і все там є, і лікарня готова повністю до прийняття хворих. Тому знову ж таки зараз, як до депутата міської ради, звертаюся до вас і вношу таку пропозицію перевірити депутатським складом, готова я піти, члени виконкому, перевірити першу лікарню, чи дійсно готова вона до прийняття хворих на коронавірус. Тому що завжди говорю і буду говорити про те, що краще перестрахуватися, аніж не дострахуватися. Також говорила і про апарати штучної вентиляції легенів, що треба зараз у цей момент забути про все, забути про те, що ми маємо, виділяли кошти там на майданчики, на благоустрій і таке інше. Треба зараз всі кошти спрямувати на те, щоб міські лікарні, лікарі були забезпечені всім необхідним для того, щоб, не дай Боже, якщо у нас виявиться, що хворих багато, щоб ми були до цього готові, щоб ми не готувалися тоді, коли вже потрібно діяти, а не тільки превентивні міри якісь приймати. Тому маю таку пропозицію, що якщо зможете ви, депутати міської ради, перевірити, чи дійсно все є в першій поліклініці для того, щоб можна було приймати хворих. На даний час ведуться роботи лише по підготовці даної лікарні до прийому хворих. Тому насправді інфекційні відділення – це особливе відділення, яке має бути забезпечене подачею кисню, де мають працювати інфекціоністи, які є фахівцями у своєму напрямку. Тому питання зараз логістики людей, забезпечення всіх необхідним на той момент обладнанням. Тобто це інфекційне відділення, воно не робиться там за 20 хвилин. Це є процес підготовки. І ми розглядаємо цю лікарню як можливість при збільшенні кількості хворих формувати з неї також центральну лікарню для лікування хворих по коронавірусу. Але на даний час це не є базовою лікарнею і вона не буде там сьогодні чи завтра вже готова. Треба зробити певні кроки. Тому зараз базовою лікарнею є обласна клінічна лікарня і обласна дитяча клінічна лікарня. Крім того, на випадок інших, якихось швидкого поширення, можуть бути задіяні інші приміщення. Так? Тобто у нас може бути задіяне приміщення Кіцманської центральної районної лікарні, Сторожинецької, Хотинської, Сокирянської. В тому числі, і якщо її довести до відповідного функціонального оснащення, то і лікарня перша, так звана залізнодорожна. Але це ви говорите Кіцманська і таке інше, це ви говорите про область. Так. А я вам кажу про місто, про місто. Базовою лікарнею для міста також є обласна клінічна лікарня. Коли, не знаю, коли це буде зроблено, бо це треба робити і слідкувати, як встановлюються системи кисневі, чи є запас резерв, чи є готові інфекціоністи, як вони викладають чергування, тому що це зараз напруга і психологічна на медперсонал, і потрібно переводити хворих з інших відділень, виводити з лікарні, тому що якщо туди заводити хворих,
з підозрою на коронавірус, то ця лікарня повністю стає інфекційним відділенням, бо там інші хворі не можуть тоді лікуватися. І до цього треба підготуватися, ми не можемо інших хворих вигнати на вулицю. Тому не можна так зневажливо підходити до такого важливого питання в такий період. Скажіть, будь ласка, чи є, власне, лікарі-інфекціоністи, які б могли забезпечити повністю цю лікарню, які б могли лікувати? Ну, знаємо, що так звані санепідемстанції у нас давно ліквідували, і санепідемологів не так багато. Чи, власне, шукаєте оцей людський ресурс, який би міг бути задіяний саме в цій лікарні? Так, ну насправді готуємо зараз резерви з всіх лікарів, які можуть бути або там мали якісь навики інфекціоністів, і розглядаємо їх, якщо про збільшення кількості хворих, як резерв людський. Покладаємо великі надії на тих людей, які зараз працюють. А це зараз саме час, коли ну довгі роки вони там займаються іншими питаннями, а це час, коли покладається дуже багато відповідальності на їхні навики, вміння, на їхній досвід. Тому сподіваюся, що не буде в нас таких випадків, коли хтось буде десь уникати роботи чи ще щось. Ну, відповідно, потрібно буде готуватися до того, що якось формувати, збільшувати винагороду фінансову, якщо це ми говоримо про місто і область, і формувати фінансовий резерв з усіх джерел можливих для того, щоб підтримувати таких людей також в цей непростий для них час. Якраз питання зараз до цього і повертаємося. Лікарі зараз, вони на передовій, вони фактично перший удар приймають на себе, працюють не в простих умовах. Ми маємо берегти кожного лікаря, тому що вони зараз ну, на вагу золота. Чи забезпечені лікарі інфекційного відділення спецодягом, масками, окулярами і таке інше? У нас була тут в студії на передачі лікар інфекційного відділення, то казала, що починають їх забезпечити вже справді таким європейським спецодягом саме для таких ситуацій. Чи на даний момент маєте інформацію про те, що вони всі забезпечені таким спецодягом? В обласних лікарнях всі інфекціоністи забезпечені найсучаснішим, найякіснішим обладнанням. Тобто придбавали вже в січні, в грудні минулого року, в січні цього року. Це всі засоби індивідуального захисту найсучасніші, які пропонували виробники. Вони там мають клас другий і третій клас, так звані чумні костюми. І вони відповідають всім стандартам. Якраз саме на них ми робили ставку. Ну і звичайно, що їх не так багато було на ринку, тому що ніхто не очікував швидкого зростання пандемії в Європі. Тому у нашому випадку з обласними лікарнями проблем немає. Антоніна Анатоліївна, дозвольте вас запитати. Власне, сказали про те, що в обмежений режим роботи переходять і органи місцевого самоврядування. Частину працівників просять взяти в відпустку. Кого вона, власне, стосується і як буде працювати міська рада? Ну, ті структурні підрозділи міської ради, наприклад, як управління культури, управління спорту, тобто їх по можливості, якщо є така можливість, просили взяти відпустки, хто чергові відпустки, хто за власний рахунок. Всі інші такі надавачі послуг, як водоканал, теплокомуненерго, департамент праці, ЦНАП, ЖКГ, вони працюють в звичайному режимі, окрім того, що обмежений доступ населення. Все це робиться для того, щоб не було скупчення людей, щоб не було перенесення інфекції. На сьогоднішній день обмежений доступ майже до всіх департаментів міської ради і таке інше. Тільки працює ЦНАП посиленому режимі, і зараз відпрацьовується, яким чином мають прийматися мешканці в департаменті соцпраці, тому що там трошечки якраз саме приходять люди з групи ризику. Це люди старшого віку і таке інше. Тому приймаємо до відома заявки, будемо намагатися переходити, працювати в онлайн-режим і таке інше. На засіданні виконавчого комітету зробили перерозподіл коштів, де 703 тисячі виділені для закупівлі саме спецодягу, масок, тампонів для працівників поліклінік.
А що стосується працівників міської ради, працівників департаментів, які знаходяться в безпосередньому контакті з людьми, чи для них є кошти зарезервовані під купівлю тих самих масок, не знаю, санітарних для обробки рук? Ну, на даний момент Олексій Павлович сказав, що за власні кошти, тобто за кошти, які є у цих розпорядників коштів, зекономлені чи ще якимось чином десь там в резерві знаходити і закупляти. Говорилося про те, що чи відкрили уже резерв і чи беруться з резерву кошти. Тому що, як на мене, то в першу чергу зараз я би говорила, і тому хотіла би з Богданом Івановичем про це говорити, що якщо з'ясується, що є така потреба саме в апаратах штучної вентиляції легенів, то все-таки ініціюйте, будь ласка, щоб з резервних коштів були закуплені ці апарати. Нехай вони не знадобляться, нехай вони їх буде більша кількість, ніж потрібно, але нехай вони будуть в наявності ще допоки їх можна десь купити. Наприклад, знаю, що один з голів районної адміністрації виділили кошти, і він вже закупив такі апарати. Я не є спеціалістом, тому не буду озвучувати, не є медиком, не є спеціалістом і не фахова у цій галузі, тому не буду озвучувати ні назву цих апаратів, ні таке інше. Але маю інформацію, що вже зараз вони їх закупили. Значить, вони ще є, їх ще можна закупити. Тому просила би вас завтра на сесії також з'ясувати і підняти це питання, тому що, як на мене, це життєво важливе питання. Богдан Іванович, от, власне, на комісії з надзвичайних ситуацій ініціювали те, що будете проводити поміч самотнім людям. Власне, що людей, які постарші, які літнього віку, яких немає там родичів або немає можливості зв'язатися з родичами, аби вони закуповували там продукти. Ну, власне, хто це ініціював, яким чином воно буде відбуватися, куди звертатися цим самотнім людям? Є у нас такі поняття, як департамент праці соціального захисту населення, у яких працює значна кількість людей, які займаються соціальною допомогою для людей похилого віку або людей з обмеженими можливостями. І ми поставили пряме завдання провести чітку інвентаризацію присутності таких людей, щоб не було фактів, що вони десь рахуються на роботі, їх насправді немає. У них є норматив, як вони мають обходити. Тому найважливіше це завдання – забезпечити людей похилого віку можливістю придбавати продукти. Тобто такі люди мають відвідувати магазини і забезпечити в цей нелегкий час людей продуктами харчування. Інше питання ми піднімаємо зараз – це налагодження волонтерських всяких заходів для того, щоб люди, які мають можливість, які можуть в цей час з користю провести, допомогти людям похилого віку і допомогти, наприклад, їм там з продуктами харчування, таким чином дублюючи соціальних працівників, допомогти їм з іншими, наприклад, там, з розвагами, доставити якісь книжки, журнали, газети, щоб ці люди не відчували себе покинутими, не відчували себе такими, що ніхто про них не пам'ятає, тому що час, коли потрібно приймати такі важливі рішення, час, коли країна, коли цілий регіон йде в самоізоляцію, він показує, хто ми, і визначає, як ми поставимося до цієї ситуації, яка ми є нація. Тому що ми бачимо європейські країни, європейські нації, вони переосмислили це питання, вони зрозуміли, що цей час вони витрачають на сімей, вони витрачають на спілкування з сусідами через балкони. Це виглядає так, що країна відчуває єдність. Тому в нашому випадку наш регіон також має відчувати, що кожна людина нашого регіону має відчувати дотичність до суспільства. Вона не має не відчувати свою покинутість, забутість. І тут дуже важливо, щоб всі, у кого є можливість зараз, не шукали причин, а чому там закрили, а там обмежили, а ще щось, а зрозуміли, де можуть підставити плече цілому суспільству і де допомогти тим людям, хто не може або не має можливості. Ну, от ще одне питання таке про єдність. У нас зрозуміло, що є люди, як кажуть, кому війна, кому мать рідна. Чи контролює хтось
і чи мав би хто це мав би контролювати? Чи не піднімаються зараз ціни на продукти харчування, на товари першої необхідності? Тому що, читаючи в соціальних мережах, багато дуже чернівчани пишуть про те, що дуже виросли в ціні маски, дезінфікуючі засоби, навіть продукти харчування от описують, що як уже почали скакати ціни. Хто би мав контролювати саме зростання в цей період пандемії, саме зростання цін на такі засоби захисту і першої необхідності? Є відповідні органи Держпродспоживслужби, в першу чергу, які антимонопольний комітет, які мали би за цим слідкувати. Але хочу з вашого ефіру звернутися до всіх підприємців, що абсолютно неприйнятна є річ, коли хтось надумає заробляти зараз гроші на речах першої необхідності. Це продукти харчування, це медикаменти. І будь-які такі прояви, це означає неповага не тільки там до влади, а це не означає неповага до суспільства, до країни, в якій ви працюєте і живете. Тому я сподіваюся, що у нас такого в області не буде, але якщо і будуть такі випадки, то такі люди мають закінчувати свій бізнес кримінальними справами і розумінням того, що вони не є бізнесменами, а вони є такими, знаєте, якимись розбійниками з великої дороги, які в час кризи суспільства намагаються додатково нажитися. Це абсолютно неприйнятна річ. Тому закликаю всіх підприємців не займатися такими речами. У нас немає кризи продовольчої, у нас немає кризи виробництва. У нас будь-який товар сьогодні проданий, завтра можна завезти 10 коробок і продавати знову. Тому не потрібно штучно зараз намагатися створювати видимість, що ой, щось обмежили, я не можу привезти або перестали виробляти. Немає такого продукту чи товару, який в Україні не виробляється. Молоко, м'ясо, ковбасні вироби, хліб, все абсолютно в Україні є в достатній кількості. Тому, будь ласка, без штучних спекуляцій. Богдан Іванович, от скажіть, будь ласка, власне, у нас станом на сьогоднішній ранок було 4 офіційно зареєстровані випадки. А власне, вже заговорили про введення можливого надзвичайного стану. Чим відрізняється надзвичайна ситуація від надзвичайного стану? Що зміниться, власне, для чернівчан? І чи можливо за такої кількості хворих ввести надзвичайний стан? Так, надзвичайна ситуація – це визначається обласною комісією, а надзвичайний стан передбачає часткове обмеження прав і свобод громадян. Тому єдина особа, яка має право вводити надзвичайний стан в межах регіону чи країни – це президент України. Ми подали необхідні документи для того, щоб запропонували президенту України вводити надзвичайний стан в зв'язку з тим, що ми бачимо, як швидко поширюється хвороба. І надзвичайний стан передбачає можливість і поліції, і Державній службі надзвичайних ситуацій, і Держпродспоживслужбі, і місцевим адміністраціям вжити додаткових заходів щодо обмеження пересування громадян між областями чи між населеними пунктами. Тому це є виправданий крок, він може вводитися на 30 чи 60 днів з подовженням. Вважаємо, що він повинен бути зроблений, тому що це дасть змогу нам, по-перше, довнести до людей дійсність і важливість цього рішення, і друге, зупинити поширення і витримати необхідний термін карантинного періоду. Чи за таких умов може бути введений комендантський час? Звичайно, може бути введений комендантський час. Коли, власне, буде зрозуміло, чи вводиться надзвичайна ситуація на території Чернівецької області, чи ні? Ми пропонуємо, далі має опрацювати нормативну базу на рівні Офісу Президента і Кабінету Міністрів України. І тільки після того, як буде це питання вивчено, буде прийнято кінцеве рішення. Всі умови особливі надзвичайного стану і всі якісь вимоги додаткові до суспільства чи до обмеження прав визначаються указом Президента України. Тому нам не потрібен надзвичайний стан, як при військових діях, нам потрібен надзвичайний стан, який дозволяє максимально дотримуватися карантинних обмежень і заходів.
Ну і на такій ноті ми би і завершували нашу передачу. Але хотіла б ще звернутися до чернівчан сама особисто з проханням не панікувати, допомагати одне одному, дотримуватися правил особистої гігієни, не відвідувати місця великого скупчення населення, допомагати тим, хто кому зараз найважче, це пенсіонери, це люди похилого віку. Якщо є така можливість, дуже багато зараз у мережі Facebook створюється таких, скажімо так, груп, які збирають до кучі волонтерів, людей, які хочуть допомагати нашим мешканцям. А ми все зробимо для того, щоб якнайлегше пройти цей важкий випробувальний час для нас, для нашого міста, для нашої країни. Дякую вам за цікаву розмову. Шановні чернівчани, до нових зустрічей!